Мені подобається пекасини, бо вони блискучі. Франківка Івана Рибчак прийшла на відкриття ялинки перемоги на Вітчовому майдані з двома синами. Напевно, більше дітям потрібно, а так в серйозності то не до веселощів. Нехай буде, старалися. Не може кожного року однаково бути. Подивитись на цьогорічну ялинку прийшла і франківка Ольга Бончук. Це є вироби дитячих рук, це є, символізує підтримку нашим воїнам, аби вони все одно відчували наше тепло і нашу підтримку тут. Це не є ялинка для розваги, це не є ялинка для, що ми тішимося, танцюємо, а це є символ нашої підтримки їм. Дитячих теплих сердець і нашої любові і подяки, щирої подяки за все, що вони роблять там, а ми маємо право тут стояти і принести хоч якусь їм допомогу. Ялинку перемоги встановлюють у Франківську другий рік поспіль. Її висота 4 метри, розповіла заступниця директора міського департаменту освіти та науки Світлана Авраменко. З її слів, на пошиття піксельної основи знадобилось 50 метрів тканини і півтора місяці роботи. Дизайн прикрас розробили учні закладів освіти громади. Вони ж виготовили 3,5 сотні іграшок, частину з яких відправили військовим як подарунки, каже Світлана Авраменко. Ми використали каркас минулого року, який був зроблений учнями і майстрами Вищого професійного технічного училища номер 21. Підсвічує її, тобто дає альтернативне освітлення Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки. Каркас ялинки обтягнутий піксельною тканиною. Його пошили Центр професійно-технічної освіти номер 1. Директорка міського департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко каже, ялинка символічна і масових святкових заходів біля неї не проводитимуть. Всі масові заходи, які мали би проводитися, ми будемо, звісно, узгоджувати з обласною військовою адміністрацією. Поки що масових заходів не передбачається. Єдине, грудень, як завжди, мав би бути з колядою на майзлях. Але це більш камерний захід, який буде відбуватися в церкві на майзлях і транслюватиметься на Вітчовому майдані та на телевізійних каналах. Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.